Віталія, легендарного засновника фонду «Повернись живим», який зараз має інші, не менш важливі проекти. Віталію, ви в ефірі, вітаю. Доброго дня. Так, кілька днів тому ми з вами спілкувалися, ви розповідали про свій новий проєкт «Ukrainian Witness», який має на меті фіксувати злочини росіян, фіксувати нашу доблесть для того, щоб це доносити до світової спільноти. Скажіть, будь ласка, як розвивається проєкт «Ukrainian Witness», чи є вже якісь результати? Так, ми потроху розвиваємо свої майданчики, вони доволі швидко ростуть, і ми зараз ведемо перемовини з інформагенціями світовими про те, щоб вони починали брати наш контент. Тобто поступово наш контент починає проникати в телебачення в Україні і вже потрошечку на Заході. Думаю, якийсь час це ще займе, але ну, це відбувається доволі швидко, як і всі події, які у нас відбуваються навколо. Ну, Україна і Захід зрозуміло, а чи маєте ви намір проникати і в російський інформаційний простір, який поки що залишається таким горіхом в собі закритим? Єдиний поки що таке місце, в яке можна проникнути, це Телеграм, і там ми активно працюємо, подаючи їм інформацію, що не все так добре в них, і вони несуть великі втрати, і цим треба щось робити. У нас є там великий понад 100 тисяч телеграм-канал. Поки що, на жаль, в Росію ви вже не проникнете ні Фейсбуком, ні Ютубом, ні Твіттером. Ну, тому лишається так, плюс сарафанне радіо, яке ми намагаємося запускати. Що вам для ще ефективнішої роботи потрібно? Чи достатньо у вас волонтерів, чи це має бути професіонал, який вміє знімати, вміє формулювати, редагувати? Ну, дивіться, ми намагаємося робити все-таки щось, що на грані вже не журналістики, а ближче до мистецтва. І тому, звичайно, потрібна хороша техніка. Відео з телефонів з різних там куточків України зараз повно. Для того, щоб це склалося в хорошу хроніку в майбутньому, для того, щоб це було кіно, яке можна показувати. Плюс для того, щоб цю картинку краще брали західні ЗМІ, нам потрібні все-таки люди з камерами, люди з хорошою технікою в різних містах, особливо в таких містах, як Суми, Маріуполь, Харків та інші міста, де йдуть Чернігів, де йдуть активні бойові дії. Я думаю, ну от в Києві в нас немає проблем з людьми, і я думаю, що якщо в Києві почне там черговий виток протистояння, то тут ми знімемо. А от питання по містам, які я назвав, воно стоїть. Ми сьогодні ледь-ледь знайшли оператора в Миколаєві. Ну, я, напевно, розумію, складно зараз знайти в обложених містах людей, які готові не просто знімати, а ще й знімати з якоюсь естетичною картинкою. В Маріуполі когось вдалося знайти, якщо не секрет? В Маріуполі є група, але з ними дуже поганий зв'язок. Дуже поганий зв'язок, тому якби у нас з Маріуполя всього там пара сюжетів. Угу. Віталію, якщо людина от зараз нас почула і вирішила долучитися, куди їй звертатись? Може писати напряму мені в відео. Якщо в людини є прямі руки, є якась нормальна знімальна техніка, там по звуку і по відео, просто знаходить мене в Фейсбуці, це не складно, і пише. Якщо у вас є потреба звернутися ще з якимось проханням, волонтерським чи не волонтерським, то у вас є зараз прекрасна нагода. Я думаю, що просто я звертаюся до всіх українців. І все, що я хочу сказати, це, що ми маємо крошити кожен на своєму фронті максимально ту навалу, яка до нас прийшла. Якщо ви вмієте знімати, знімайте. Якщо ви вмієте битись, бийтесь. Якщо ви вмієте готувати каву в окупованому Києві, готуйте каву в окупованому Києві. Це супер потрібно. Зараз нація єдина, як ніколи, і ми маємо стати таким, знаєте, кулаком. Ви не можете зробити кулак там двома-трьома пальцями, вам треба п'ять. От, все, що я хочу сказати цій нації, що ми маємо бути цим кулаком. І схоже, що ми ним стали. Не в останню чергу і завдяки вашій допомозі, Віталію. Дякую. Віталій Дейнега, лідер зараз спеціального волонтерського культурного мистецького проекту юридичного теж Ukrainian Witness, який старається добре і естетично досконало фіксувати всі жахи війни для того, щоб далі їх можна було використовувати і як докази в суді, і як історію про наше геройство і пам'ять для майбутніх поколінь. Тому, якщо у вас є така можливість і ви готові долучитися, Ukrainian Witness, він відкритий до ваших пропозицій. Або пишіть напряму Віталію Дейнезі у Фейсбуці.